Вже другий рік поспіль черкаські тепловики втілюють у життя проєкт модернізації теплопостачання. Зокрема, ось тут по вулиці Франка комунальники проводять заміну старих мереж на нові, попередньо ізольовані. Термін їх експлуатації становить від 40 до 50 років. Крім того, із використанням таких труб різко зменшуються втрати тепла. Загалом у напрямку енергоощадження Теплокомуненерго проводить найбільший обсяг робіт за останні 30 років. Ми завершуємо установку нових котлів в котельнях, які теплопостачають мікрорайон вулиці Невського, мікрорайон Луначарський, мікрорайон автомобільного ринку Корольова. Такі котли, говорить Павло Карась, мають більший коефіцієнт корисної дії і дозволяють майже повністю автоматизувати процес. Крім того, у місті активно триває підготовка до встановлення індивідуальних теплових пунктів. У впровадженні енергоощадних технологій від тепловиків не відстають і водоканалівці. Комунальне підприємство за рахунок Світового банку замінює насосне обладнання. Директор міського водоканалу Сергій Овчаренко проводить екскурсію по одній з головних каналізаційно-насосних станцій міста. Саме сюди потрапляє близько 70% всіх стічних вод. На початку цього року обладнання тут зазнало капітальної модернізації. Що значить модернізація? Це повна заміна механічного і електротехнічного обладнання. Ефект, який ми сьогодні отримаємо, ну, нас він вражає. А попередньо розрахунково ми прорахували, що десь порядка 25-30% економії електроенергії ми будемо мати внаслідок модернізації обладнання. Деякі зі старих насосів вже давно відслужили свій вік. Окремі з них встановлювали ще у 60-х роках минулого сторіччя. Чотири ж нові шведського виробництва в порівнянні із ними надекономні. З насосними агрегатами старої конфігурації ми щодоби використовували тільки на цій насосній станції 10 тисяч кВт електроенергії. Сьогодні ми використовуємо 4,5 тисячі кВт електроенергії. У грошовому еквіваленті, продовжує Сергій Овчаренко, це становило 10 тисяч гривень на добу зі старим обладнанням. Використання нового обладнання скоротило цю суму до 4,5 тисяч гривень. Відтак, економічний ефект тільки по цій станції становить близько 150 тисяч гривень на місяць. А паралельно, наголошує директор водоканалу, обладнання модернізують і нарешті в 15 каналізаційних станціях. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, Віка Новини.